На завтра синоптики прогнозують сонячну погоду. Вночі температура повітря становитиме плюс 6 градусів. Тепла в день підійметься до плюс 16. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 85 копійок, євро – 30,21. А один польський злотий оцінено у 7 гривень та 6 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень 5 копійок, євро продають за 30,55, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 15 копійок.